спеціальний ефір триває. Війна війною, шановні, про економіку теж не треба забувати, особливо під час війни, бо ми маємо бути міцними. Завжди. Олег Устенко з нами на зв'язку, радник президента з економічних питань. Пане Олеже, вітаю вас. Вітаю вас. Наступна ситуація. Блумберг прогнозує, що... прогнозує, одним словом, якісь глобальні кризи постійно, так? І говорить про те, що Єврозона розпочне 2023 рік у рецесії, а Сполучені Штати закінчить рік у рецесії. На вашу думку, ось такі похмурі, постійно похмурі прогнози, чи не занадто Блумберг нагнітає ситуацію? Ну, я б сказав би так, і можна звинувачити, що і Блумберг нагнітає ситуацію, і деякі інші видання теж точно не оптимізмом сповнені. Але теж правда, що всі розуміють, що йде війна, всі розуміють, що ринки достатньо нестабільні, всі розуміють, що є, якщо хочете, такі геоекономічні точки напруги, скажімо, якщо ми думаємо з приводу Китаю. Всі розуміють, що ситуація от така нестабільна, як вона зараз є, але теж правда, що всі розуміють, що просто треба пройти цей період нашого життя, і потім ситуація буде покращуватися і покращуватися достатньо швидко. Іде війна, так, справді, точки зростання існують під час війни. Я знаю, що зараз така, ну не те, щоб істерика, а ажіотаж у виробників зброї. Вони отримують замовлення, все, конвеєри запрацювали, робочі місця. Ну, загалом, це може всім і неприємно, коли мілітаризується планета, так? Але військовий сектор завжди був мотором, драйвером, взагалі, розвитку, і технологічного також. В цьому зв'язку, як це вплине на економіку країн цивілізованого світу, а саме вони і є партнерами України? Я б сказав би так, що ну не треба думати, що буде дійсно там драйвером економічного зростання такого глобального і світового, все, що пов'язано з амуніцією, все, що пов'язано з воєнним обладнанням. Це може бути таким додатковим, може, поштовхом, але точно це не змінить картинку, не змінить з тієї точки зору, що навіть якщо ми думаємо з приводу того, що вже в поствоєнний період часу, то навіть зараз у війні будуть зростати бюджети воєнні, вони будуть зростати, але до скількох вони можуть зрости? Скажімо, на 1-2 додаткових відсоткових пункта до тих ВВП, які зараз витрачаються саме на ці військові цілі. Я тут погоджуюся з вами в тому, що дійсно це може бути додатковим поштовхом для розвитку технологій, техніки, науково-дослідних робіт, але теж з точки зору того, що це може бути використано в тому числі, або в більшості навіть випадків, в мирний час, тобто в мирних цілях. Все ж таки мілітаризація, вона зараз начебто на слуху, але ж все ж таки ми ж розуміємо, що агресор буде повністю переможений. Ми теж розуміємо, що ну, ситуація, да, вона буде змінена з точки зору того, скільки треба витрачати на оборону, але там глобально це там повністю ну не зміни ситуацію. Будуть більше витрачати на нові технології, будуть більше витрачати на все, що пов'язано з зеленою енергетикою. Чому це важливо? Бо всі вже побачили, що означало бути залежним взагалі від енергоносіїв, а тим паче від енергоносіїв в прив'язці до країни, яка просто непередбачувальна. Всі розуміють, що треба нові робити такі прориви в секторі агробізнесу для того, щоб врожайності збільшувати, для того, щоб не було більше проблем, пов'язаних з тим, що знов таки, що може виникнути якась ситуація, як зараз виникла з нашою війною, коли агресор не дає можливості нормально торгувати, а відповідно ставить в залежність життя від 200 до 400 мільйонів людей на планеті Земля з точки зору можливості взагалі їх нагодувати, ставить їх на межу виживання. Тобто тут я б очікував би таких значних проривів. Я б очікував би проривів значних все, що стосується медицини, особливо все, що стосується тієї медицини, яка
зараз так активно розвивається в плані того, що треба ліквідувати наслідки ворожої агресії проти нас і все, що стосується забезпечення нормального життя потім людей, які постраждали в ході війни. Тобто тут можуть бути такі активні прориви. Можуть бути активні прориви все, що стосується, скажімо, фінансового сектору, банківського сектору, взагалі загального фінансів. І по багатьох аспектах, але те, що там, я б сказав би точно, що вже зараз розробляється, це все, що стосується відслідковування будь-яких фінансових транзакцій. Особливо це в прив'язці до Росії, яка намагається купляти або намагалася купляти в попередні часи за той кеш, який в неї був. І політиків, і газети, і взагалі медіа. Цікаво, що ми, пане Олеже, ми щойно говорили про російську корупцію як один з інструментів впливу на різні країни. От ви зараз про це згадали. Я погоджуюся з тим, що корупція, скажімо, хто б точно був би зацікавлений в корупції взагалі, щоб вона існувала в світі, це точно Росія. А хто був би точно зацікавлений в тому, щоб корупція продовжувалася в Росії, це точно ми і, в принципі, світ. Бо завдяки тієї корупції, яка в них існує, в них така армія, в них такі були списання видатків начебто на оборону, на армію їхню, які просто клалися в кармани. Якби в них не було такої корупції, то ми б не побачили з вами 150 мільярдів доларів, які зараз знаходяться під арештом, а це кошти, які відносяться до номенклатури путінської, які чесним трудом були зароблені внутрі Росії. Непосильним. Непосильним трудом були зароблені в Російській Федерації, а потім вивезені за межі країни, на які зараз накладено арешт. Є, до речі, багато досліджень, які говорять з приводу того, що в дійсності суми можуть бути просто в 10 разів більшими в порівнянні з тими, які вже зараз заарештовані. Я б очікував би, повертаючись до попередньої теми, я б очікував би значних проривів, все, що стосується IT-технологій. Знов таки, війна частково була стимулом для цього розвитку. Я вже не кажу з приводу того, що взагалі загальна така стратегія диверсифікаційна по будь-яких напрямках, вона буде домінювати в світі, домінювати з точки зору того, що, в принципі, всі будуть розраховувати ті ризики, які можуть взагалі реалізовуватися в майбутньому, якщо є залежність лише від однієї точки, знов-таки повертаючися до прикладу з Російською Федерацією, як була залежність від них, від їх, там, скажімо, нафти, від їх газу, взагалі від їх енергетичного ресурсу. Пане Олеже, та я ремарочку зараз стосовно розвитку технологій, коли горять і пошкоджені російські стратегічні бомбардувальники на відстані 850 кілометрів від України, так, технології, шановні, технології розвиваються. І ці ж технології пропустила вся протиповітряна оборона всієї Російської Федерації. Це теж треба зважати. Скажіть, ви згадали зараз нафтовий сектор Російської Федерації, і чудово зрозуміло, що скаженого звіра треба добити, насправді. Та? Я маю на увазі путінський режим. Як ембарго на нафту вплине на економіку Російської Федерації? Я це питання сьогодні ще буду із Ланою Зеркаль обговорювати, але і ваша позиція нас цікавить. Я вважаю, що ми так довго працювали над цим питанням. Ви знаєте, що з самого початку було з трьох таких столиць, було дано меседжі з приводу того, що треба застосовувати нафтове ембарго і треба вводити так звану цінову стелю на російську нафту. Спочатку це було з Вашингтона від їх міністра фінансів Єлен, потім це було з Києва від президента Зеленського, потім це було з Рима від Маріо Драгі. І вже починаючи з того періоду часу, а це десь весна, середина весни цього року, почалася активна робота.
Я розумію ту дискусію, яка зараз є з приводу того, що ми не до кінця задоволені або не задоволені цією новою стелею в 60 доларів, але в моєму розумінні все робиться так, як воно робиться, як воно, можливо, потрібно було робити. 60 доларів, воно не дуже то і обмежує доходи путінського режиму. Але теж правда, що це не означає, що ця стеля встановлена зараз, вона і буде залишатися такою, як вона є. Ви знаєте, що наша позиція була з самого початку достатньо чіткою. Ми хотіли, щоб це було все на рівні так званих виробничих витрат. Виробничі витрати в них від 15 до 30 доларів, в залежності від свердловини, де про що ми говоримо, про яку ми говоримо. Але навіть ті 60 доларів вони зменшують приблизно на 10-15% ті доходи, які в них були, але теж від нафтового бізнесу. І це великі доходи. Ми говоримо про з вами про десятки мільярдів доларів, які вони не доотримують. Але теж правда, що ця ціна буде поступово знижуватися. І кожна ескалація, яку Росія робить проти України, вона буде означати необхідність додаткового зниження цієї ціни. Я вас просто запевняю, що достатньо швидко ми зможемо дійти до тих параметрів, які, ну, нам би хотілося бачити, скажімо, на рівні не більше ніж 30 доларів. І це теж означає, що в принципі з понеділка на цього тижня був такий, якщо хочете, такий ляпус дан по Російській Федерації з точки зору цього цінового обмеження стелі. В моєму розумінні краще вже так було вводити, ніж знову продовжувати дискусії, які б тривали ще достатньо довгий період часу. Машина вже зроблена, механізм зрозумів, вже є руль, вже є колеса, вже є салон цього автомобілю. Всі розуміють, як він буде рухатися. Що за тол було б тримати цей автомобіль, продовжувати тримати його в гаражі, коли його треба вже було виводити на трасу і далі по ходу дії впливати на позицію Росії. Завдання головне тут полягає в тому, або навіть два завдання, які вирішуються тут, вони обидва важливі. Перше завдання, найголовніше, звичайно, для нас це повністю відрізати режим Путіна від можливості отримувати взагалі валюту. Взагалі отримувати доходи за цією статтею. Вони блефують, коли вони говорять, що вони не будуть продавати нафту, вони блефують з приводу багатьох там моментів стосовно цієї цінової стелі. Але другий мотив, чому саме цінову стелю ввели, її ввели тому, що треба було продовжувати постачання нафти на світовий ринок. Ну теж правда, що цей ринок він буде наповнюватися додатково з інших джерел. І навіть подивіться, що відбувалося на ці вихідні. На ці вихідні просто Кремль молився на те, щоб ОПЕК переглянуло своє рішення і зменшило квоти на добичу нафти. Для них це б означало, щоб збільшувалася ціна на нафту, і з меншою нафтою вони б могли просто отримувати саме такі доходи, які вони отримали. Цього не відбулося. Китай і Індія, на яку так уповають Російська Федерація, використовують цю цінову стелю вже протягом, ну, щонайменше місяця, а то може і двох місяців відтоді, коли почалися такі вже активні в публічній площині дискусії стосовно цієї цінової стелі, вони вже купляли російську нафту з колосальним дисконтом. І якщо раніше, скажімо, до всього цього російську нафту марки «Урал», це та нафта, яку вони виробляють, купляли з дисконтом 1, 2, 3, 5 доларів, то вже напередодні введення в дію цієї цінової стелі вона торгувалася з дисконтом інколи 30-35 доларів за барель нафти від Бренту. Тобто вони і так втрачали свої кошти. Ви знаєте, що зараз буде продовжуватися постачання нафти. Весь цей блеф, який ми чуємо з Кремля, це не що інше, як блеф. Вони намагалися використовувати всі наявні в них можливості, але після того, як вже зрозуміло, ми сказали з вами про автомобіль, який зрозуміло, яким чином він буде рухатися, як працюють там
всі механізми в цьому автомобілі. Зрозуміло, що ти не можеш купити страховку, якщо вона буде вища, ніж цінова стеля встановлена зараз, це $60. Ти фінансувати цей бізнес не зможеш, якщо контракт більше, ніж на $60 підписаний. І ти не можеш фрахтувати судна для того, щоб без того, щоб ця ціна була або на рівні, або нижчою за $60. Вони будуть втрачати блеф з приводу того, що Совкомфлот, це їхній головний флот, який може просто розвозити їх нафту, має можливості для цього розвезення. Це знов-таки не що інше, як блеф. Там нема стільки можливості, в принципі, для цього вивезення нафти. Те старе корите, яке вони купили, де вони тільки могли їх купити в третіх країнах світу, бо вони по дешевці купляли, а все, що дешево, не завжди нормальне і може працювати. Хто в своєму здравому глузді просто дозволить захід судна без страхування від відповідної нормальної страхової компанії в свої власні територіальні води? Ну, от Туреччина, якщо... власне кажучи, Туреччина зараз це і демонструє. Те, про що ви сказали? Демонструє, це саме будуть демонструвати і Індія. Ну, Китай там інша річ. Китай користується їхньою нафтою через нафтопровід, який в них є. Але те, що зараз економічно ми бачимо, ну, я б сказав би, найбільш жорстку, такий жорсткий захід, який стосується Росії за останні, там, скажімо, півроку, я точно в цьому впевнений. Це не просто початок великого кінця, це кінець. Кінець імперії, яка намагалася жити на нафтодоларах, кінець країні бензоколонки. І в кінці кінців, через декілька років, ми з вами зможемо побачити повертання Росії на ті показники, які в них були ще за часів Радянського Союзу, а це більше, ніж вдвічі менше в порівнянні з тим, що вони могли продавати до 24 лютого цього року. Ну і що було в Радянському Союзі, коли такі були можливості по використанню своєї нафти або енергетичного ресурсу, ми всі з вами пам'ятаємо. Біль, голодьба, серйозні проблеми, роздування дефіциту державного бюджету, повна неможливість фінансувати цей дефіцит державного бюджету, бо ще в перших пакетах санкцій, ви пам'ятаєте, їх відрізали від світового ринку запозичення капіталів. Тобто зараз це склалося, пазл склався, я б так би сказав, пазл склався. Вони не зможуть вижити в цих нових умовах, і вони це розуміють, і тому вони бісяться, тому вони блефують. Всякі там розказні з приводу того, що ми зупинимо постачання нафти. Будь ласка, з точки зору України це навіть краще. Будь ласка, зупиніть постачання взагалі нафти, нам краще. Ви зовсім тоді не отримуєте кошти, але тоді вирішіть, що ви будете робити із вашими свердловинами, куди ви будете зливати цю нафту. Можна було б говорити, якщо б мова була про нормальну країну, але там нема можливості, куди, де вони зберігали цю нафту. Немає. Пане Олеже, слухайте, ви дуже гарний спікер, правда. А вам можна поставити питання і йти пити чай. Але слухати. У нас тут радіо скрізь працює, тому можна слухати. Потребую уточнення. $15-30 за барель собівартість видобутку у росіян. Це з врахуванням перекачування цієї нафти, наприклад, з Сибіру? Ні, це те, що ти піднімаєш із свердловини від 15 до $30. Так, вони ще багато грошей витрачають на те, щоб доставити цю нафту. Правильно, так. Да. Ну там же ж навіть не проблема в тому, скільки в них та собівартість. Проблема в тому, що вони ж весь свій бюджет годували саме за рахунок нафтодоларів. $1 мільярд на день вони отримували від цієї нафти. $1 мільярд на день вони отримували від нафти. А вартість ведення війни проти нас на день теж приблизно складає $1 мільярд. Уявіть собі, що зараз вони починають втрачати. В них немає коштів для того, щоб вести проти нас війну. От коли ви говорите, що економічний фронт важливий, він дійсно важливий. Ну, все зрозуміло, все важливо зараз. Особливо
особливо в наших умовах, коли і світла недостатньо, коли інтернет-зв'язок зникає, коли бомблять наші міста, коли людям просто важко переживати всі ці складні часи. Але теж правда, що до цього вони, ну я б сказав би, вони відчували проблеми, але не так глобально, як вони повинні були їх відчувати. Зараз вони їх сповна відчують. Проблема буде полягати в тому, що більше навіть проблема, знов-таки, в перших пакетах санкцій їх відключили взагалі від можливості використання технологій. Просто нема можливості використовувати будь-які технології. І вони не зможуть, навіть якщо захочуть, в майбутньому, через 10 років, стати і намагатися стати нормальною країною, ніхто не буде їм давати інвестиції. Щось будуть красти, це традиційно було для Російської імперії, для Радянського Союзу, технологічне шпигунство, щось будуть красти, звичайно. Але це вплине, я сподіваюся, дуже серйозно. У нас зовсім небагато часу. Роз'ясніть, будь ласка, історію з санкціями проти Росатому. Чому запитую? Тому що парадоксальна ситуація. Росіяни окупували Запорізьку атомну станцію, і весь світ їм мовчить. Мовчить цьому самому Росатому. Я намагався ставити це питання європейським політикам. Що я зрозумів? Це між рядками читається, тому що прямим текстом про це ніхто не скаже. Але йдеться про те, що, шановні, дайте нам набрати легені в повітря в легені і з нафтою розібратися, і з газом, а потім ми перейдемо до Росатома, тому що там свої складнощі з закупівлею сировини, там і все таке інше. Ну, приблизно так я зрозумів на сьогодні цю проблему. А що ви скажете? Ми ж розуміємо, що Росатом треба запроваджувати жорсткі санкції і не давати їм будувати атомні станції, зокрема в Угорщині в тому числі. Ну, я погоджуюся з вами, що санкції потрібні по всіх відразу напрямках. І я теж дотримуюся саме цієї точки зору. Але, відверто кажучи, весь останній час, ну там, скажімо, останні декілька тижнів, я все ж таки намагався концентруватися саме на проблематиці, пов'язаної зі стелею. Потім інші санкції, які очікувано зараз, над якими вже почали більш ніж активно працювати, все, що стосується нафтопереробки, продуктів нафтопереробки, щоб перекрити їм кислород, кисень за цим напрямком. Теж паралельно з цим розробляється все, що пов'язано з газом, і теж все, що пов'язано з атомною енергетикою. Ви повністю праві, є альтернативи в світі, є інші компанії, які можуть обслуговувати цей ринок. І це розуміємо не тільки ми, це весь світ розуміє. Я не знаю, чи побачили ви сьогодні в стрічках чи ні, але сьогодні було в англійському парламенті, в парламенті Великобританії обговорювалася позиція British Petroleum, яка була в тому, що вони мають майже 20% в Роснефті, є акціонерами Роснефті. І Роснефть оголосила з приводу того, що будуть виплачуватися дивіденди. Було таке жваве обговорення з приводу того, що цього перше не можна допустити. Друге, що British Petroleum має просто вийти з цієї позиції якомога швидше. До речі, ми їх попереджали, що вони мають вийти з цієї позиції ще тоді. Розглядалося сьогодні там і в британському парламенті стосовно того, що ці кошти, які зароблені в вигляді дивідендів, мають бути перенаправлені на потреби України, негайні потреби. А зараз ми там говоримо про більше ніж півмільярда фунтів стерлінгів, які вони мають отримати за 9 місяців. І там покриття цього, ну, достатньо таке широке було, починаючи з попереднього тижня, починаючи з того, коли я ще направив листа CEO, голові компанії British Petroleum, саме закликаючи до цих дій, позиція наша була жорстка. Стосовно ядерної енергетики, я повністю вас підтримую. Є вже розробки від нашого офісу, як там треба, як ми будемо рухатися за цим напрямком. І там не лише Угорщина, до речі, там є і інші країни. Туреччина. Так. Теж країна НАТО. Є і країни, деякі африканські, і азійські країни, де росіяни намагаються
нав'язати свою атомну енергетику, начебто дешевий кредит безвідсотковий, ми вам побудуємо, потім будемо обслуговувати, а ви можете користуватися. Але просто треба розуміти, що ну настільки зараз перше світ змінився, друге всі розуміють, що ніколи знову, просто ніколи знову Росія не буде те, що вони називають reliable source of energy, таким надійним партнером. Надійним партнером, і постачальником будь-якої сировини. Ніколи знову вони не будуть. Єдине, що вони можуть постачати це по світу без проблем, це руський мір, але навіть тут по цьому руському... Ні, з проблемами, пане Олеже, зупиняє. Українці саме і зупиняють це поширення руського міра. Дякую вам. Тут ми ставимо крапку. Ви видали багато гігабіт на одиницю часу, так? За це я вам вдячний. Олег Устенко, радник президента з економічних питань. З нами був на зв'язку. І новини. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.